Український чемпіонат повернувся. Дуже непрості погодні умови чекали на Зорю та Десну в Чернігові. Ще й кадрові втрати також були і у Віктора Скрипника, і у Олександра Рябоконя. Але це був дуже важливий поєдинок, адже обидві команди ведуть боротьбу за третє місце. Тож усі найцікавіші події цього матчу дивіться в нашому огляді. Ну а наші партнери Парімач підготували нову акцію 100% страхування. Повертай програні кошти. Усі деталі шукайте за посиланням у закріпленому коментарі. Читай найцікавіші новини про футбол на сайті Футбол Хаб. Просто напиши в пошуку «Футбол Хаб» та переходь на сайт footballhub.com.ua.